Маленьку собачку, схожу на таксу, шукати довго не довелося. Вона спокійнісінько лежала на центральній алеї парку ювілейний. Нас не злякалась, дала себе погладити. Але як тільки почула голос Костянтина, який кілька днів тому знайшов та пригрів її, щодуху кинулася до нього. Костянтин – працівник парку. Він тут і у будні, і у вихідні. І знає майже всіх, хто прогулюється зі своїми чотири лапами. А от цю собачку побачив вперше. В кінці тижня, да, десь в суботу, ми проводили очередні роботи в парку. І случайно, як зі сторони мікрорайону Южний, підбіжала собака. І почала лащитися, почала, ну, видно по ній, що вона добра собака. Ми спочатку подумали, що хтось її відпустив з ошейника. Ну, звичайно, коли в парк заходять і відпускають з ошейника. Посмотрели по сторонам, нікого нет. Начали спрашувати, хто ти така. Ну і назвали її Жужа. Ну, думали, що вона уйде з парку. І от вона у нас уже п'ятий день живе. Чоловік вважає, Жужа – домашня собака. Розповідає, вона зовсім не агресивна, любить дітей. І, скоріш за все, нещодавно у неї були цуценята. В перші дні вона дуже сумувала, нічого не їла, а те, що їй приносили люди, десь ховала. Я думаю, що вона шукала хазяїна, тому що вона, ну, бігала за кожним, хто заходив в парк. Вона обнюхувала, смотрела, лащилась, а потім, ну, бачить, що це не хазяїн. Ну і вона опять продовжувала бігати. Костянтин говорить, Жужа звикла до нього. Разом з іншими працівниками підгодовує її, виділили місце поблизу адміністративної будівлі. Тому зараз Жужа вже трохи відійшла, але все одно дуже часто лежить на алеї, ніби чекаючи на свого господаря. Ми будемо дуже, звісно, благодарні, якщо знайдеться хазяїн. Ну, якщо не хазяїн, звісно, ну, якийсь добрий чоловік, який забере її, тому що собака дуже хороша і добра. І що ще цікаво, вона почала охороняти адмінздання. Вона нікого чужого не підпускає. Я впевнена, що світ не без добрих людей, і незабаром Жужа, як і більшість домашніх улюбленців, буде гуляти зі своїм новим господарем у парку.